Мене звати Ганна. Я мама трьох хлопчиків – Володимира, Сергія та Григорія. Для нас війна почала ще у 2014-му, коли на наше місто Красногорівка Донецької області напали окупанти. Це було жахливо, це було ужасно. Ми пережили багато обстрілів градами. Ми бачили цих людей, які ходили по наших вулицях, стріляли по нашим воротам. Просто йшли і обстрілювали вночі. Це було жахливо, ужасно. Ну, я не можу так все розповісти швидко. Але на той момент у місті знаходитись з двома дітьми я не могла. І ми переїхали до міста Ірпінь Київської області. На перший час нас приютили знайомі, але потім ми винаймали житло. І усі ці 8 років ми жили у місті Ірпінь. Коли у лютому 2022-го на нас знову напала російська армія, ми знову пережили ці жахи. Ми вимушені були покинути і переїхати у більш безпечне місце. Ми переїхали у місто Українка Київської області, де перебуваємо і на теперішній час. У мене є дуже велика потреба у лікуванні молодшого хлопчика. Йому 3 рочки, але у нас вроджений гідронефроз, і у нас є потреба у лікуванні усіх молочних зубів, а це коштує дуже великих коштів. Таких коштів у мене немає. Ми виживаємо на виплати ВПО, які нам платить держава, та на виплату багатодітної. Поки мій старший хлопчик навчається, я всі кошти отримую. Вийти на роботу я не маю змоги, так як садочки у місті Українка Київської області не працюють. Вони усі зачинені. І для того, щоб мені вийти на роботу, мені потрібно віддати дитину у садочок. Знайомих родичів поряд з нами немає. Я одна з 3 дітьми. Винаймаємо житло, і майже усі кошти уходять на зйом жилля. Це дуже тяжко і дуже важко в теперішній час. У мене прохання до вас допомогти нам, як багатодітній родині, оціми коштами, щоб я могла вирішити всі ці питання. Питання зі здоров'ям молодшого хлопчика. Це для мене зараз основне. Все інше ми отримуємо якусь там гуманітарну продуктами, гігієну. Іноді нам дають тут. Є такі організації, волонтери, які допомагають. Ми дуже їм вдячні. Але мої страхи на теперішній час, що я не можу допомогти дитині, так як я не володію такими коштами і я не знаю, де можна їх отримати, щоб йому якось допомогти. Ми дуже вам вдячні за це, за вашу підтримку, за вашу допомогу. Слава Україні! Героям слава!